Привіт, друзі! Сьогодні зняв супорт задній, через те, що почав він торохтіти. Розповім, що я зробив. Дивимося. Зняв заднє колесо, головка на 19, два ключика на 14, відкручуємо гайки і знімаємо супорт. Від'єднувати супорт я не буду, тому що обслуговувати його також не буду, не планую. Просто подивлюсь на направляйки. Довга направляєчка і коротенька направляєчка. Планую їх змазати. Для цього використовую отаку змазку для направляйок Хадо. Не реклама, просто не знаю, вона мені сподобалася, я її купив. Для того, щоб відкрутити і подивитись на направляйки, розбирати супорт в принципі не треба, треба зняти тільки колодки. Для того, щоб зняти колодки, треба відкрутити гаєчку для тормозних колодок. Направляйка відкручується шестигранником на 5 і тріщоточкою. Все викручуємо, знімаємо колодки. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Отже, зняли. Дивимось направляйки, якщо потрібно, шліфуємо. Звертаємо увагу на пильнички, в мене вони в нормі, тому з ними робити я нічого не буду. Якщо потрібно, направляйки шліфуємо, потім змазуємо і збираємо все в обратному порядочку. Вставляємо назад направляєчки, беремо колодки, беремо направляйку для колодочок. Все закручуємо, ставимо на місце, ставимо колесо і катаємося. Після даної процедури стук пропав. Надіюсь, що надовго. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.